Друзі, усім добрий день. У нас продовження відео «Що таке Тесла і перші морози». У нас на вулиці трішки морозець, ну зараз сонечко пригріло, десь на вулиці мінус, а може навіть легенький плюс один, ну нуль градусів, та? От, вчора було мінус сім, сьогодні я прийшов до Тесли, вона акуратненько подала признаки життя, все красивенько. І коли в мене була спроба її відкрити, ось тут, та? Я так почистив, ось це скло, воно опускається вниз. І оскільки було все тут замерзше, вниз я потягнув ручку, вниз воно опуститися не змогло. От зараз тягну, ну так от давайте. От зараз воно вже опускається, я його розрухав. Я це не знімав, я не думав, що буде така потреба, але як виявилося, потреба була. І що ми бачимо? Нажимаємо на тормоз. Поки що нічого. Центральна консоль темна. Це, до речі, відбиває світло. Ось так. Вона темна і не подає признаків життя. На жаль. Ось так от. Ну, пробуємо нажати на тормоз. От поки що вона не рухається. Зараз за якийсь час вона запускається. Тобто вона запустилася. Якщо ми включаємо драйв, я так тримаю камеру, давайте візьму в іншу руку. Ось так. Включаємо драйв, нажимаємо тормоз, машинка готова їхати. Нажимаю на газ, ми рушаємо, так? Задня також. Паркінг, стоїмо. Центральна консоль у нас нічого не каже, все-таки не жаль. Я тільки що дзвонив на Бош-сервіс до Маркіяна. От, про якого ви вже багато чули, це генеральний директор 112 Україна, що знаходиться у місті Львові. І він порекомендував включити її, без, не нажимаючи на тормоз, зажати ось ці дві клавіші. Як мені це вийде на камеру зробити? Ну, якось так от пробуємо. Ось, ну, одну я нажимаю, тримаю камеру. Я перепрошую за таку зйомку. І нажимаємо на 5 секунд дві клавіші. Одна ось ця, інша ось ця. Дві одночасно. Тримаємо. Якось відбулось перезавантаження. Щось відбулось, але зараз я от право оце кручуюсь тут на рулі, і в мене, бачимо, та вентилятор не працює. О, тобто центральний дисплей не запустився. Пробуємо ще раз. А ні, щось відбулося. Друзі, щось відбулося. Все-таки ресет спрацював у нас. Таке враження, що Тесла замерзла. І це вікно, яке в нас тут не давало можливість, та воно не опускалося. Ми не це є. Вона щось стала, якби якийсь аварійний режим чи щось, ну щось такого плану. Зараз ми бачимо, що Тесла ожила. Ось. І центральна консоль також працює. Ми зробили ресет Тесли. До речі, це відео так і називаємо «Як ресетнути Теслу». Друзі, приємно зараз, чесно кажучи, в мене приємні емоції. Ви трішки стримуєтесь на камеру, щоб вона та. Дуже приємні емоції, бо, чесно кажучи, я тільки що прийшов, вона напівмертва, ну, грубо кажучи, вона їхати може, але клімат-контроль, нічого не працює, ну, нікуди не поїдеш на такому автомобілі. Викидали якісь там помилки так собі. І Маркіян порадив от зажати ось ці клавіші, ось цю клавішу і цю, зажимаємо на 5 секунд. Очікуємо ще приблизно після 5 секунд, ще 5 секунд, і ось Тесла на заново запустилася. І наскільки я розумію, та все в нас чітко. Знімаємо для вас нові відео. Бачите, деякі відео у нас виходить, як кажуть, експронтом. Але ці відео все-таки ми записуємо і показуємо. Усім дякую, з вами був Роман. Не забуваємо підписуватися на канал. Активовуємо цей дзвіночок, який дає можливість не пропускати наші нові відео. І ставимо палець вгору. До побачення. Ну і по скрипту, чому так все сталося? Все дуже просто. Потрібно було просто мені поставити додаток, який дасть можливість дистанційно включати підігрів, і цього всього просто би не було. Тому буду виправлятися.